Як же ж важливо, де б ти не був, мати можливість смакувати українські страви. Бо куди ж ми без них? А нам, Денисе, неймовірно пощастило, що справжні скарби кулінарії для нас доступні у прямому ось такому ближньому доступі. Завдяки цьому привітку неймовірному генію. Привіт, рад бачити. Навзаєм, дружико. Так. Виспалися? Чесно відповідати – ні. Ні, молодець. Ну, це не питання, тому що ми все одно будемо готувати квадратики з яблуками. Дуже просто. Тобто яблука, нам треба тісто, яблука. Інгредієнти дивись на екран. Для приготування яблучних квадратиків знадобиться листкове тісто 500 грамів, крем-сир 150 грамів, яблука червоні 1-2 штуки, яблука зелені 1-2 штуки, яйце куряче 1 штука, мед 30 грамів, журавлина свіжа, жменя, волоські горіхи, жменя. Дініска, тобі треба нарізати яблука. О, це відповідальна місія. Це дуже відповідальна. Як завжди, ти даєш мені непрості задачі. Давай я теж буду різати. Давай, зачекай, мені твої жінські руці нужні. Добре. І от так красиво. Красиво. От красиво. Такими долечками, так? Долечками. Ой-ой-ой, все, зараз. І по порядку, щоб вони були. Зараз все за порядком. О, ну все, все зроблено. А ми, Ірино, дивись, нам потрібно його поділити. От нам отсюди треба дві такі полоски. Я не знаю, сьогодні каву не пив, так що ровно поки що можу добре. Ти зробити. Ми відрізаємо. Да, от це забирай. От поки відріж що. Там, будь ласка. От. Теж відріжемо. От. Це теж. І так, нічого страшного. І зараз ми його от зробимо от такі квадратики. Беремо, викладаємо от сюди. Це прямокутнички виходять? Ну, прямокутнички. Ну, це ж такі вони квадрати, да? От такий. І нам потрібно зробити бортики. Угу. Да. І тепер я роблю бортики, правильно? Бортики роби. З усіх боків, правильно? Так, да, от так. Добре. Ну, так приблизно, да. Плюс-мінус, да. Так, і зараз ми зб'ємо яйцо і будемо його приклеювати. Творча робота у нас сьогодні. Угу. Да. Да. Що там, Денька? Виходить? Ти ж сказав, що це найвідповідальніша місія задля того, щоб супер, твоя страва вийшла ідеально. Давай намащуємо, давай трошки. Давай поміняємось. Давай. От тебе сюди, от поблизу, от так. І ми можемо його отак намащувати. У вас там якась особлива технологія квадратиків-прямокутників? Квадратики-прямокутники. Ну, ага. Квадрат же квадрат, квадрат і в Африці квадрат, ні? Не знаю. Напевно. У нас, ну, кирпич же теж квадратний. Ні? Кирпич прямокутний, ти що? Ну, у нас він квадратний. У венгерському язику. Коцька-коцька. Люди, що вивчали геометрію в 7 класі, вийшли з чату. Да. Чики-піки, бомбастик. Да. Денчику, ти, напевно, викладаєш вже яблука в те, що... Ні, я щось крем-сиром щось намащую. Ще крем-сиром намащую. От так. Вкладаємо крем-сир. Там можеш вкладати. Сюди теж. Друзі, ви надто зосереджені, здається, на роботі. Ви відчуваєте оцей топор мовчання, що завис над нашою кухнею? Тому що ми ж красиво, як це, знаєш, одночас і працюємо. Чабі, комусь щодня нагадуємо, що кожен з своїх рецептів можна знайти на сторінках нашого інстаграму. Також, не тільки, мені кажеться, так? І звісно, не тільки. Так, також запрошую підписуватись та ставити вподобайки на сторінки «Ранку вдома» у Фейсбуці та Ютубі. Там можна побачити не тільки
рецепти від Чеби Бакуша. Там можна буде побачити і ваш рецепт, якщо, звісно, ви його нам не дійшлете. А якщо ще рецепт буде чекаємо. Дуже класний і сподобається Чабіку, то ми вас запросимо до нас. Чабіку, не тільки Чабі, і вам. Чабіку, а який в тебе оцей критерій, щоб тобі рецепт сподобався? Що це має бути? Нехай буде якийсь старовинний український. Старовинний український рецепт? Тому що про нього ми дуже часто забуваємо. Якісь старовинні рецепти, от такі, які готували наші бабусі. Тобто ми не про ф'южн, та, ні, говоримо, абсолютно, так? Не про азіатську. Сучасна українська кухня, а нехай буде от такий рецепт, який ми не знаємо, який готували наші бабусі. Давай сюди. Яблука. Яблуко. І будемо викладати. Давайте сюди ще доріжу. Давай. Один красний, один. Зелений, так? Так, давай, я зрозуміла. Ти будеш красний, я зелений. Оп. Треба було звідти тоді почати. Чірочку загубила. Так. Денька, можеш ще красиво нарізати горішки. Брі, сир. А. Да. Красиво не обіцяю, можу просто нарізати. Красиво як то. От смотри. Його ж завжди треба різати, знаєш? Ну, трикутничками. Трикутник. Але враховуючи те, як ми сьогодні визначаємо... Нашу геометрію. Да, визначаємо фігури, я не впевнений, що це будуть трикутнички. Так, як класний руководитель, знаєш, сказала, я говорю, запам'ятайте, діти, у кожного є тільки одно, якщо половина, вони половина рівномірні. Але я зараз смотрю, що більше половина класу мене не слухає. Так, у мене немає червоного яблука. Зеленого яблука зараз буде. Червоного немає. Червоно? Зараз на рубаню. Ось так. А тут я. Давайте. Ось так. І ще один червоний є? А, вже немає. Вже з'їли. Давай. Хай буде так. Трошечки. Клюквочку. І ми що, брі кладемо зверху, так? Брі кладемо. Туди хочеш, от туди викладай. Давай все. Можеш так. Куди угодно. Друзі, да, давайте. Давайте спробуємо швидше. Ми так це все робимо, ніби ми з вами всі снідали. Ну. Ти знає, як все ви. Все супер. Я не снідав. Це Ірі. Це Ірі? Так, це Ірі. Все. От іще зверху. От намащуємо. Жовтком. Жовтком, щоб воно красиво. І коли будемо подавати... А подавати з медом будемо, так? Так, да, коли будемо подавати, ми поліємо медом і посипемо з горішками. Все. Клас. Да? Все. І відправляємо в духову шафу на 180 градусів, десь на 15-20 хвилин. Рецепт. Рецепт яблучних квадратиків. Розкачайте тісто і наріжте його квадратами. Зробіть бортики. Середину кожного намастіть крем-сиром. На крем-сир покладіть нарізані яблука. Полийте медом і прикрасьте журавлиною. Печіть у духовці при температурі 180 градусів. Посипте подрібненими горіхами. Поїхали? Поїхали. Тобто, приземляємося, дивись, так. Які у нас квадратики вийшли. Але дуже... Да. Наші сьогоднішні прямокутні квадратики. Прямокутні квадратики? Так, вони, ну, нехай так буде. Вони потребують... Давай, полій. Меду кешю. Да, от полій, щоб так багатенько, щоб наші кешю туди приклеїлись. Вони приклеїться, я б не запевняю. От, супер. От. Наш ідеальний. Друзі, ну ви лише подивіться на цей шедевр. Чабік, дякуємо тобі за ці неймовірні прямокутнички, що можна не квадратики, хай будуть прямокутнички. А вас закликаю обов'язково вдома це приготувати. І кликати зараз малечу до екранів закликаємо, так? Так, тому що зараз... Хоробі зайці вже чекають.